Ніхто не б'є! Ні, заходим! Перший оператор, пішов. Ті двері відкривайте вхідні. Дайте своїх, будемо оформляти. На автостанці, там вже прокурор кришує, ви ж знаєте. Оце, що ваші не заходять, бо кришує прокурор. Давай. Ми всі, ми група самооборони, ми на Майдані всі були. Дехто був постійно. Приїхали сюди, дехто загинув з наших. Ми приїхали сюди. Нас міліція просить. Тихо, Юрій Павлович. Нас міліція попросила патрулювати з ними місто. Ми патрулюємо вчора, патрулюємо позавчора, патрулювати маємо сьогодні. Просять нашої допомоги. Ми готові їм допомагати. Але вони кришують таких, як вона. Якщо вони будуть їх кришувати, ми будемо з ними, як олені, ходити по місту, то во! Повикидаємо їх нахер з кабінетів, самі сядемо, бо вони сюди не заходять. Якщо ви знищите, то привезти їх не годні. Працювала злочинна група. Я впевнений, що прикриття в міліції, в прокуратурі, в іншому випадку, ми би це знали. Чому наші правоохоронні органи до сьогодні зробили це самі? Чому ми повинні виконувати їхню роботу? Завтра ми скажемо начальнику міліції, що скоро геть в кабінеті. Ви прийдете і скажете геть. Прийде! Ви прийдете і скажете прокурору і начальнику. Раз є народна влада, то ми вирішимо. Вони не справляються, то ми їм допомогти. Ви